Українська поп-діва Тіна Кароль днями записала першу у кар'єрі дуетну пісню, обравши для свого дебюту відомого українського музиканта, лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Андрій, свою чергою, зізнався, що почув голос Тіни, коли їхав у машині, і вирішив, що вона обов'язково повинна бути у його новій пісні. Він подзвонив співачці якраз в її день народження, чим дуже здивував, адже до того артисти не спілкувалися особисто. Після зустрічі у кафе дует відразу склався. Артистка негайно дала свою згоду на запис. Єдиним її проханням до колеги було не втратити надрив і емоційне напруження, з яким він виконає свої рядки. Адже саме це змусило Тіну повірити музикантові. Запис спільного кліпу також ознаменувався незабутніми емоціями, які музиканти пережили під час творчого процесу. Співачка зізналася, що пережила чимало хвилюючих моментів поруч з Андрієм. Та її партнер по дуету також відчув на собі присутність якоїсь магії, що панує між ними. Так, магія була, і це було круто.